Територію північних областей України звільнено, а наразі Збройні сили повертають Харківщину. Заявив про це президент України Володимир Зеленський. За словами гаранта, Україна пам'ятає про кожне своє місто і про кожну громаду, які ще перебувають в окупації. Ця окупація тимчасова. Саме із такими словами президент звернувся до українців із нагоди Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. У цей день минулого року я говорив про те, що ми повернемось до Криму. І ось цьогоріч, у дні цієї війни, ми доводимо, Україна дійсно повертається. Правда повертається і народ повертається. Повномасштабне вторгнення Росії, яка черпає натхнення у найгіршому, що світ бачив в 40-х роках ХХ століття, піднімає з попелу пережити у той час. Однак спонукає нас повертати і цих окупантів до того, що зрештою переживають усі антилюдські режими, а саме до їхнього програшу. Кремль вирішив примусово мобілізувати у Криму військових, які 2014 року підтримали анексію та зрадили Україну. Цих зрадників Росія хоче кидати на війну проти нашої держави, поповнивши ними розбиті бригади, які зараз перебувають на півострові, повідомив радник міністра внутрішніх справ України Віктор Андрусів. За його словами, загалом Україну зрадили близько 14 тисяч військовослужбовців. За 8 років більшість демобілізувалися і пішли зі служби. Українські сили протиповітряної оборони збили черговий ворожий літак. Похвалилися цим військові 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. У мережу виклали відео знищення ворожої техніки, а от напрямок, де збили літак та його модель, не розкриваються. На Дніпропетровщині 18 травня одну ворожу ракету збила ППО, інша ж зруйнувала інфраструктурний об'єкт, пише сайт «Обозріватель». Уламки однієї з ракет впали на території приватного домоволодіння. Через це зруйновані 2 будинки, додали у ДСНС Дніпропетровської області. Внаслідок зруйновано 2 будинки, в них сильно пошкоджені дахи, стіни та вибиті вікна. Внаслідок обстрілу постраждали 2 жінки та чоловік. Вони наразі перебувають у лікарні з осколковими пораненнями. Друга ракета поцілила в об'єкт транспортної інфраструктури, він повністю зруйновано. Ніхто внаслідок цього обстрілу не постраждав. Російські окупанти знищили синагогу в Маріуполі. Під удар також потрапило приміщення центру єврейської громади. Про це повідомили у телеграм-каналі Маріупольської міської ради. У такий спосіб окупанти вкотре підтвердили свій ганебний статус рашистів. Офіс Генерального прокурора продовжує встановлювати осіб РФ, які скоювали звірські злочини під час війни. Наразі Україна ідентифікувала 45 російських солдат, які скоювали злочини під час війни. Про це повідомила Генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова. Вона наголосила, що українська прокуратура буде робити все для того, щоб російських злочинців, які вчиняли і воєнні злочини, і злочини агресії, було притягнуто до відповідальності. Нагадаємо, до України відправили найбільшу в історії групу слідчих для розслідування воєнних злочинів Росії. На Київщині завершується відновлення енергопостачання. Замість 60 запланованих днів роботи тривали 45 днів. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Окупанти пошкодили 10 тисяч кілометрів електроліній. До відновлювальних робіт залучили понад 1000 працівників із різних регіонів нашої держави. Світло подали більш як 260 тисячам споживачів. Доброго дня всім. На жаль, дощ не дав нам з вами зустрітися прямо там на підстанції. І щоб люди, жителі Київської області, побачили всіх вас таких крутих, красивих, в гарній формі. Ви знаєте, в Офісі президента, як я думаю, у людей вже є така приказка, що у нас є окремий батальйон електриків, тому що ви кожного дня робите дійсно дуже круту справу. Як тільки наші Збройні сили, за що їм величезно дякую, вибили з Київської області ворога, відразу ви разом з ДСНС, разом з будівниками почали відновлення. Відновлення електропостачання для Київської області і фактично сьогодні завершення відновлення на 100% електропостачання. Це велика справа, адже президент
говорив, що найперше, що треба відновити – вікна, покрівлі і електропостачання, щоб люди могли повернутися до себе додому і жити звичайним життям. У Раді зареєстрували проекти законів про продовження воєнного стану в Україні після 24 травня та про продовження загальної мобілізації. Вони з'явилися на вебсайті українського парламенту. Згідно із указом президента України, воєнний стан в Україні буде діяти до 25 травня цього року. Україна ввела режим воєнного стану вранці 24 лютого після початку повномасштабного російського вторгнення. Після цього Верховна Рада України продовжила воєнний стан на 30 днів, ну а потім ще на стільки ж до 25 травня.